Радіо НВ на півранок, на Радіо НВ Леся Антипенко Доброго ранку! А в мене в гостях сьогодні Андрій Гмирін, експерт з податкового реформування, доцент кафедри кримінального права та кримінології Університету Державної фіскальної служби України. Я вас вітаю. Всім добрий день, дякую за запрошення. Ми будемо далі говорити і розбиратися з бюро фінансових розслідувань з його створенням, тому що інформація навколо цього дуже багато. Зараз будемо розбиратися. І також поговоримо про податкове реформування, чого очікувати нам також в цього року і можливо наступного, тому що там плани в нас є у урядовців. Давайте розпочнемо з бюро фінансових розслідувань. На якому етапі в нас зараз процес створення бюро? Ну, Я хочу, перше за все, сказати, що вже е, декілька років досліджую тему реформування податкової системи в Україні, е, а це охоплює також і контролюючу функцію системи. І впевнений, що створення єдиного органу з розслідування злочину у сфері публічних фінансів це вкрай важливий, дуже важливий необхідний крок для країни і інвестиційного клімату. І е, навіть не тому, що це потрібно МВФ або. Іншим нам нашим западним партнерам, від яких ми очікуємо якихось траншів по кредитів, це треба, перш за все, українцям і українському бізнесу. Це треба вітчизняним підприємцям. Сьогодні показником успіху бізнесу в Україні є як би це не банально звучало, але чи проходять до нього з обшуками. Тобто, тобто, якщо раз на рік в вашому офісі з'являється озброєння чи до зубів люди в масках, а ваші співробітники ходили на допити, вас можна привітати ви в топі підприємств, які мають якісь результати. І на сьогоднішній день всі ті кроки, які були зроблені для того, щоб створити цей орган, певний результат є. Тобто, в нас досі до бізнесу приходять люди в масках, тому що в нас же є там закон, який діє стоп, маски шоу СТОП чи як він там називається. Так, але обшуки вони продовжуються і продовжуються навіть ну, такі неподинокі випадки, коли обшуки проводять різні служби по одним і тим же підприємствам в певний період часу один і теж. Тому насправді тенденція вона продовжується, і ця проблема вона є для бізнесу, для підприємців, тим паче, ну, в тому числі і тих, хто працюють все, з бюджетом, з бюджетними програмами, з бюджетними коштами. Добре, що в нас а, зараз з законопроектами, тому що ми чули а, певний час, що вже готовий законопроект до другого читання про створення бюро фінансових розслідувань. Потім Верховна Рада його не ухвалила. І на сьогодні, якщо я не помиляюсь, от, а, в нас а, нещодавно вийшло інтерв'ю на РБК Україна від Дениса Монастирського. Він каже про те, що в офісі президента є дев'ять законопроєктів відповідних на сьогодні. Так, uh -huh. uh -huh. uh -huh. Найважливіше те, що в цьому напрямку парламентарі почали дійсно активну роботу. Було дуже багато робочих груп проведено і засідань комітету з цього питання. І законопроект, наприклад, 1208-2, він був недосконалим, з недоліками та неузгодженостями. Ми давали свої допрацювання, але найголовніше те, що цей закон вже є, він вже прийнятий в першому читанні, і я гадаю, що ті кроки, які приймали. Але в другому читанні він не був прийнятий. Так, і зараз його на порядку денному ми не бачимо. Але велика робота, значна робота вже була проведена для того, щоб дійсно законодавчо врегулювати і створити цю. Службу, яка буде займатися публічною боротьбою в сфері публічних фінансів. Дивіться, там просто була інформація про те, що його саме не ухвалили депутати, тому що зараз я знайду тому, що президент Володимир Зеленський вирішив, що бюро фінансових розслідувань має бути підконтрольне Офісу президента, а не Мінфіну, як було раніше прописано у законопроекті цьому. І саме тому. Зараз розробляється законопроект, який буде поданий від президента. І, за словами от, Дениса Монастирського, це голова комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради. Він каже про те, що президент має намір найближчим вже часом внести свій варіант законопроекту. І орієнтовно це буде 4-5 лютого. Насправді в мене немає інформації щодо причин, чому зараз немає на порядку денному розгляд цього закону. Але я скажу свою думку, і це також є частиною нашої податкової реформи. Орган, який займається боротьбою з фінансовими злочинами, він повинен бути максимально незалежний. Тобто він точно не повинен бути в структурі Міністерства фінансів. Відвайте про підпорядкованість і поговоримо. Так. кому якщо, якщо розглядати це питання комплексно, да, а не ну, точково тільки про створення цього органу, тому що тільки створення цього органу воно не вирішує комплексну е, проблему. Взагалі, відсутність е, податкової реформи, відсутність е, е, якихось злагоджених дій, які були б направлені на. Більш привабливий інвестиційний клімат і направлений на розвиток економічних процесів в нашій країні. Якщо говорити комплексно, то потрібно перш за все розуміти, що орган, правохоронний орган, який створюється під назвою Бюро фінансових розслідувань, він наділений дуже потужними повноваженнями. І в ньому, попри повноважень і тих функцій, які йому надають в законах, в нього немає аналітично-моніторингових баз. Тобто весь світ, всі уряди, всі великі підприємства, вони зараз ведуть ну, досить потужну боротьбу за створення бікдат, за об'єднання якихось. Інформаційних баз в єдині великі системи для опрацювання і аналітики. А у нас за останні роки при псевдореформах податкової і митниці ми навпаки розділили ці бази і ці системи. Тому орган, який, буде, який повинен займатися боротьбою зі злочинами в сфері фінансів, він повинен перш за все. Мати найбільш потужну і досконалу базу е, ну, інформаційно-моніторингову аналітику і е, ті можливості, які дозволять, е, дозволять цьому органу е, опрацьовувати інформацію до того, як е, робити якісь процесуальні дії. Чи є небезпека в тому, що він буде підпорядковуватись президентом, а не Мінфіну, наприклад, через Кабмін, як було раніше прописано у законопроекті? Ну, я навпаки думаю, що а, саме особиста відповідальність конкретної посадової особи, а, та, а тим паче, а, особи, яка обирається, це? Президент, який має на сьогодні час дуже високий, високий ступінь довіри людей, саме під вертикалю президента, я гадаю, повинні створюватись такі служби, в тому числі Державну службу доходів, про яку я хочу розповісти, розповісти трошки. Далі. Колективна відповідальність це безвідповідальність. Тобто, якщо цей орган буде контролюватися якимось там процесами, які мають підпорядкування організації, асоціації, якісь різні органи, це буде насправді безвідповідальна. Відсутність відповідальності. Тому я впевнений, що такі органи вони повинні створювати саме в тій структурі, в тій системі, за якою є відповідальність конкретної особи. Ну, Не бачите, ви небезпека. Ні. Почули. Давайте поговоримо про, про те, що в нас які повноваження матиме. Бюро фінансових розслідувань. Що саме, які злочини буде розслідувати він? Е, дивіться, ми коли займалися і е, е, в робочих групах і в комітетах, перш за все, е, навіть важливо, не які злочини, а важливо, щоб цей орган, тільки цей орган займався економічними злочинами. На цьому була дуже велика деталя. А можете, наприклад, нам щось навести, якийсь приклад для того, щоб ми розуміли, про що саме йдеться? Ну, наприклад, привласнення бюджетних коштів. Так? Зараз є єдина стаття в кримінальному кодексі, це 191, І вона стосується як по частинам, як привласнення. Або розтрата якихось невеличких сум, да, які ну, зовсім не державних коштів, там, тим паче не ПДВ. А є час, п'ята частина, по якій розслідується привласнення власні коштів в частині там, незаконного відшкодування ПДВ. Тому була пропозиція розділити злочини на ті, які розслідує саме Бюро фінансових розслідувань, на і інші злочини, які можуть розслідувати там, в тому числі МВС, СБУ, ДБР та інші правоохоронні органи. Тобто, щоб не повторювати так, те, що в нас вже є, і в інших правоохоронних органах, потрібно що, забрати в них ці, ці повноваження. Так, важливо не дублювати один одного. Угу. Тобто, якщо ми створимо один орган з боротьби з публічними в сфері публічних фінансів. Ми повинні чітко зробити конкретизувати підслідність цього органу. Тобто які статті розглядає тільки цей орган, тільки цей, а ніхто інший. Ви ж обговорювали в комітетах, так? Тобто, це має мається бюро фінансових розслідувань має займатися, я так розумію, всіма економічними злочинами. Чи там має бути, наприклад, якимись особливо великих розмірах? Там, от ми говорили з вами про. З держбюджету дискусійне питання було в розмірі, з якого починається підслідність саме бюро фінансових розслідування, але це точно ухилення від сплати податків, це точно шахрайство з фінансами, це точно контрабанда. Це точно привласнення. Бюджетних коштів і розтрати бюджетних коштів, ну а також інші злочини, які ну, наносять дуже великий урон нашій економіці. Так для того, щоб не дублювались функції, потрібно зміни, внести зміни в законопроекти, які є в нас про МВС, так про ДБР, наприклад, чи як. Е, ні, дивіться, перш за все, от, ну, проблема навіть не в конкретних злочинах, тому що е, можна внести зміни в Кримінальний кодекс е, е, і ну, навіть там, доповнити якісь статті, да, або їх розмежувати, але проблема в іншому. Проблема в тому, що е, створюючи цей орган і наділяючи йому ці повноваження, а тим паче, даючи йому. Винятковість в розслідуванні тих чи інших злочинів, ми можемо створити ще одного монстра, ну тобто для себе ж проблему, з якою ми потім будемо боротися. Що я маю на увазі? Орган, який займається боротьбою, боротьбою з злочином у сфері публічних фінансів, він перш за все повинен мати ну, тобто до цієї булави. Потрібно ще дуже розумну голову. Тобто він повинен мати дуже потужний аналітичний моніторинговий центр, і цей орган повинен ідеально працювати і виконувати свої функції в структурі, наприклад, Державної служби доходів, про яку ми говорили в нашій презентації, податкової реформи від нестабільності до гармонії. Тобто, якщо, якщо буде створюватися под, е, державна служба доходів і об'єднувати в собі податкову, митну службу, службу фінансового моніторингу, службу фінансового контролю аудиту, а також службу е, фінансових розслідувань, тоді це буде правоохоронний орган в структурі держ... єдиного органу, яка який взагалі буде відповідати за. Податкову реформу за якісь економічні там зрушення і удосконалення процесів в сфері контролю, а також боротьби з тими чи іншими проявами в економіці, з дитинізацією, з сухим сплати податків та інше. Але дуже важливо, щоб цей орган він мав ну, якби. Свій мозговий центр ставимо три крапки в нашій розмові. Далі новини після цього повернемось. На півранок на радіо НВ. Ми повертаємось до студії Андрій Мирін, експерт з податкового реформування, доцент кафедри кримінального права та кримінології університету Державної фіскальної служби України. В мене в гостях я пропоную поговорити далі про... Податкове реформування, тому що з бюро фінрозслідування в нас ситуація поки ще вона перебуває в розвитку у Верховну Раду. Я нагадаю, що за словами Дениса Монастирського має надійти законопроект від президента. 4-5 лютого, орієнтовно, от можливо вже тоді а, потрібно буде говорити або після його ухвалення, звичайно. А, як це все працюватиме, буде зрозуміло, кому підпорядковуватиметься і таке інше. Тому давайте з вами поговоримо про податкове реформування. Я а, от раніше була а, інформація, ідея. А, Об'єднати три а, податки: це податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок та військовий збір в єдиний податок. І а, таким чином там на 1-2 зменшити податкове навантаження. Чи а, буде це ефективним, як ви взагалі ставитесь до об'єднання податку? Насправді. Mm, е Реформа податкової системи в розрізі зменшення податкового навантаження, це є одним із, однією з передумов втілення, взагалі тих кроків, які повинні бути для покращення економічного стану нашої країни. І якщо ми говоримо про податки, взагалі. Перш за все, в нашій країні реально проблема з адмініструванням податків. Тобто, воно є непрозорим, незрозумілим для бізнесу, і в більшості випадків це призводить до якихось корупційних складових і до корупції в принципі. Якщо говорити про розміри податків, то взагалі база оподаткування повинна бути зниженою. Ну тобто, податки, це також наш там другий крок в нашій податковій реформі. Податки повинні бути зменшені приблизно на відсотків 30 від сьогоднішньої бази оподаткування. А зараз це... скільки? Ну, тобто, якщо ми беремо ПДВ-20%, там податок е, на, на прибуток 18%, там ЄСВ 18 і е, 1,5% 1,5 це воєнний збір, тобто всі податки повинні бути зменшені ну, плюс-мінус на 30%. Це дасть змогу е, виведення стіні е, на ну, дуже великих капіталів, тому що у нас. Детонізація економіки це ну, дуже важливий процес, і він також є однією складовою там, в податковій реформі, в принципі. А економіка в країні на сьогоднішній день у нас по, там, по різним прорахункам, по по але вона сягає десь 50%. Тобто, це всі. Експерти і науковці до цього, ну, до цього прийшли. Тобто зменшення податків виведе з тіні великі капітали. І дійсно та цифра, яка буде зменшена в оподаткуванні, в абсолютній цифрі в економіці, вона дасть тільки приріст. Тобто, від цього. Ми отримуємо тільки дохід в бюджет. Но ми поки що не чуємо планів скоротити на 30% податкове навантаження, тому що постійно чуємо у відповідь, як нам наповнювати пенсійний фонд. Е, ну, дивіться, пер, перш за все, якщо, е, якщо ми говоримо, що наша економіка, економіка знаходиться в тіні на 50%. Це дуже великі е, е, цифри, і ми точно е, розуміємо, що при зменшенні податки а, а, а також інших кроків, наприклад, податкової амністії там нульової декларації, коли е, бізнес зможе ну, дійсно обнулити ті всі процеси, які були за до цього часу за за період незалежності країни. Саме ці кроки вони дадуть в тому числі приріст, і в показниках там, росту ВВП і економічного зростання, знайдуться кошти і на соціальні виплати, бюджетні і таке інше. Тобто всі процеси вони так чи інше носять комплексний і системний характер, тому і підхід до. Будь-яких дій, вони повинні бути не точкові, а, ну, покрокові, комплексні і дуже ну, ну, досить тривалі. Так. Просто я так розумію, що ви працюєте в комітетах, так? Ви маєте якийсь Приймаємо контакт, контакт з, з владою. Чи вам відомо про, чи планується таке зниження податків податкового навантаження? Знову ж, є деякі зараз, наприклад, навіть законопроект народного депутата Олександра Дубінського по зниженню. ПДВ, здається, до 17%, якщо я не помиляюся, я ще, ще з ним не ознайомлений. І також є інші ініціативи, там зменшити ПДВ до 15%, але ну, не можна робити зменшення просто одного, єдиного, одного податку, не змінюючи, наприклад, систему адміністрування цих податків, тому що бізнес. він Насправді давно вже хоче працювати чесно і прозоро. Він хоче сплачувати всі податки. Але він хоче, щоб сплачували податки всі, а не тільки хтось один в своїй галузі або в своєму напрямку бізнесу, тому що він стане в одночасі неконкурентний з іншими своїми колегами і конкурентами, які працюють в цій галузі. Тому Зменшення податків, воно повинно бути комплексно з, наприклад, тією ж податковою амністією, тому що бізнес повинен мати гарантії в завтрашньому дню, ну, що зменшивши своє податкове навантаження у зв'язку з податковим амністією, він збільшить свої доходи. Збільшить доходи, збільшиться, там, Вартість підприємства, збільшиться його інвестиційна привабливість, таке і інше. І е, бізнес до цього насам насправді е, дуже впевнено йде, і він до цього дуже хоче. Але е, саме ну, безкомплексна і така непослідовна е, реформа в податковій та. В тому числі митний орган, тому що це експортно-імпортні операції. Бізнес з цим дуже тісно співпрацює. Воно насправді гальмує ті процеси прозорості, до яких прагне бізнес. А яка має бути? Ви кажете про те, що зараз непослідовно не яка має бути реформа? Розкажіть покроково. Ну, наприклад, ну не можеш робити податкову амністію, не зменшивши податки, Да? тобто, це. Крок, який повинен бути після кроку, який зветься зменшення податкового навантаження. Так? Тому що якщо зробити податкову амністію, і навіть якщо люди і бізнес повірить державі і а, піде на податкову амністію, він завтра а, знову повинен бути платити ті самі податки, які він не міг платити до цього Прозоро. По кроковість, вона повинна е, бути чіткою. Це зменшення податкового навантаження. Е, е, наступний крок це е, ну, легалізація, можна сказати, тобто податкова амністія всіх доходів капіталів, е, які є в нашій країні в бізнесі. Третє це вс, вс, всю цю е, е, реформу. Потрібно робити в структурі якогось е, зрозумілого єдиного органу. Ну, тобто, Мінфін, який, в принципі, е, відповідає за видаткову частину, так? Е, ну, як, як ми бачимо, створюючи, наприклад, навіть там, розділяючи службу на ДМС, ДПС, при, при, при цьому е, залишивши ДФС, а також податкову міліцію в структурі ДФС, вже яка е, легалізована, ну, тобто, вона вже є. Законою, ми бачимо, що створюється ну, безліч якихось служб і відомств, які не мають узгодженої координаційної єдиної якоїсь цілі. Вони точно ну, працюють не в координації, це також там чітко видно. Тому Дуже важливим кроком, якщо говорити про кроки, це створення тієї служби, того органу, який буде взагалі відповідати за комплексну реформу, в тому числі реформа якості кадрів, тому що в цій службі повинні працювати дійсно високопрофесійні. Достойне це працівники. створення якоїсь нової служби, це чи це об'єднання якихось служб, які існують на сьогодні. Про що йдеться? Ви так перерахували? Таке відчуття здалося, що ви а, кажете про те, що забагато в нас служб, так і і воно таке відчуття склалося. Тобто, потрібно я так розумію, що щось об'єднати або можливо там а, взагалі прибрати. Що так, ми що пропонували, зробити? коли презентували свою реформу і на форумах, і в комітетах. Ми пропонуємо створення єдиного органу, там, наприклад, під назвою неважливо назва, там Державна служба доходів, яка об'єднає функції повноваження митних органів, тобто митної служби, податкової служби, служби фінансового моніторингу, тому що це служба, яка має дуже великі об'єми і бази даних. Тобто, з якими потрібно працювати, це служба фінансового контролю аудиту. Ну, раніше ми її всі знали, як КРУ контрольно візійного управління. І це служба фінансових розслідувань, яка вже повинна реагувати на ті прояви злочинів, які будуть в сфері фінансів. Що взагалі, от тобто, я так розумію, що з кількох органів потрібно зробити один? Так, так. ви пропонуєте. Чому? Тому що вони сьогодні неефективні, чи тому, що вони дублюють своє повноваження? Диві, дивіться, по-перше, заду... дублювання повноважень, правильно ви сказали, це ми, коли вивчали там функцію і структуру цих органів. Це дуже велика проблематика. Наприклад, е Департамент аудиту податкової служби проводжу перевірки на підприємство, користуються тими самими методами, способами і алгоритмами, що і е фінансова інспекція. Да? Тобто був, був там КРУ. Причому на деяких підприємствах перевірки проходять одна за одною, тобто, податкова перевірила. Е Підприємство по тому ж самому періоду, по тим же самим там, транзакціям, контрагентам і таке інше. І зробила свої е, висновки. Потім, так як, наприклад, підприємство працювало з бюджетними е, коштами, потім його перевіряє КРУ. По угу. тим же самим алгоритмам, системам. Е, да, тобто, тобто здебільшого повноваження. Да. Ми зараз просто змушені зробити перерву, у нас новини далі. Після цього ми повернемось до студії, і продовжимо розмову. Півранок на радіо НВ Ми повертаємось до студії. Я нагадаю, що в мене в гостях сьогодні Андрій Гмирін, експерт з податкового реформування, доцент кафедри кримінального права та кримінології Університету державної фіскальної служби України. І а, ми а, з вами говорили про податкову амністію, так і от. Чи підуть на неї українці, як ви вважаєте? Чи це буде таким дієвим кроком з від уряду від влади? Е, да, дякую за питання. Насправді, податкове питання, взагалі, податкового амністія. Воно є дуже дуже важливим. Воно турбує бізнес, турбує громадян, тому що податкова амністія це певний. Крок один одному на зустріч тобто держава бізнесу, бізнес державі, бізнес повинен повірити в те, що податкова амністія вона справді буде без беззворотня, тобто за сьогоднішню амністію, завтра не буде ніяких покарань. І насправді, навіть пропагандуючи і проводячи роз'яснювальну роботу, дуже важко довести бізнесу і громадянам, що насправді це є дуже така чинна, благородна пропозиція від держави. Да? Тобто, ну, обнулити ті, ну, ті ті факти або там. Ухилення від сплати податків, які були до цього не декларування тих чи інших статків. І дуже, насправді найважче в це, це повірити, що держава виконає свої е, обіцянки, і е, дійсно, е, завтра, або після зміни там, е, е, політичних якихось е, курсів, е, нічого не не зміниться назад, навпаки. Тому ми пропонували, щоб е, навіть, е, навіть якщо е, проводжу податкову амністію, отримати і рішення Венеціанської ем комісії, і рішення конституційних судів, все рівно бізнес не захищений від того, що через 3-4 роки, е, за, е, за те, що ти задекларував ті. Статки, які були не задекларовані, не понесеш відповідальність. Тому ми пропонували і дуже довго над цим працювали, над цією пропозицією, зробити податкову амністію по принципу: визначаємо якийсь період, ну, наприклад, рік. І за цей період всі статки. Всі кошти, які були, ти е, громадянин зможе, або бізнес зможе легалізувати шляхом придбання е, цінних паперів, придбання е, рухомого нерухомого майна, е, просто покласти гроші в банк. Тобто буде відсутній будь-який фінансовий моніторинг з боку держави. Все, що за рік е, бізнес або громадянин задекларував. Придбав, показав на рахунках, це є легалізоване майно і легалізовані статки. З цього часу за все це майно і за всю діяльність потрібно сплачувати податок, який ми до цього пропонуємо і плануємо знизити. Тобто, щоб податки можна було платити, і їх. І можна було платити, і це було б ну, так, якби, престижно навіть сплачувати і бути реально в, в такому легальному полі. Тому це одна із ідей, над якою також там можна ще допрацювати, і її набагато легше реалізувати в життя, аніж визнати, або з Заставити визнати бізнесмена або громадянина уклоністом, Ну, тобто він повинен спочатку прийти сказати, Да, я не платив там 5, 10, 15 років, ось мої статки я їх хочу, хочу задекларувати. Тут є якби психологічний такий бар'єр. і Бар'єр недовіри і таке інше. Тому ця пропозиція, яку там ми пропонуємо, вона насправді дуже робоча і може бути дієво втілена взагалі в реформі податкової. Комплексі. Чи була реакція на вашу пропозицію? Ну, Насправді ми її от ще не презентували. От я сьогодні, от зараз. Насправді надав Інклюзив... Інклюзив... да, вперше, ми про неї так уже говоримо, але ми над цим довго працювали, і зараз хочемо зробити ще більш законодавчо опрацювати, з ініціативою вийти. Тому ми ще допрацюємо цю ідею і потім її презентуємо. Так, зрозуміло. З цим про загальне декларування. Давайте ще поговоримо, ви вірите в те, що можна. Зробити так, щоб українці декларували свої доходи. Так. Але знову ж, якщо є ті передумови і ті взагалі умови в країні і в бізнесі, які будуть давати змогу далі працювати прозоро і працювати чесно. Тому що знову ж, якщо Бізнес або громадяни відкриють свою там, ну, так сказати, ту частину, яку вони приховували, вони повинні, повинні мати, тобто, впевнені в завтрашньому дню, що вони і надалі зможуть так ну, чесно його. Адмініструвати і оподатковувати. Ну, тобто, якщо ти показав статки, то ти повинен завтра за них сплачувати вже точно податки. І ці податки повинні бути знову ж, повторюсь, ну, досить привабливими і досить простими. А найголовніше, вони повинні мати дуже прозору і просту. Систему адміністрування, тобто по податки повинні сплачуватись ну майже автоматично, нараховуватись і сплачуватись. Тобто, ви вважаєте, що українці а, хочуть подавати декларацію, в чому в цьому не буде складності? От як нас оголосить, оголосять загальне декларування, а, і все, всі одразу почнуть заповнювати декларацію, чи як і по якщо і... до цього буде створені а, правильні передумови? Якщо, по-перше, буде зрозуміло, хто відповідає за адміністрування далі, ну, податків, яка служба, хто цим взагалі займається, хто відповідальний, це МінФін, це Державна податкова служба, це новостворений орган, ну, тобто, тому що ну, процеси, які зараз відбуваються в державній податковій службі, вони носять ну, досить такий... Ну, Недовірливий характер з боку бізнесу і громадян. Ну, тому що з більшого, в нас дуже багато людей не розуміють, куди саме йдуть їхні податки, на що саме вони, От, якщо вони, вони дуже часто кажуть про те, що якщо б ми бачили, що за наші податки, там, наприклад, той ти-та, ти те, а так в нас, знаєте, іноді, ну, тобто, в нас є якісь результати, але от саме там. Покращення якихось. Так, дійсно, ви праві. Те, що я казав, що видатковою частиною, тобто розподілення бюджету і податків, повинно займатися мінфін, а збором податків і їхнім адмініструванням повинна займатися інша служба з, знову ж таки з певними повноваженнями, з певною структурою. З функціями і можливостями обробки аналітичних, інформаційних та інших баз даних для того, щоб це було більш ефективно і дієво? Так, з цим також в нас зрозуміло. В нас нещодавно була оприлюднена стратегія, представлена стратегія розвитку фінансового сектору до 2025 року. Так mm. я знаю, що ви її аналізували. Які ваші висновки? Mm. Дивіться, якщо, ну, якщо ми дійсно будемо дуже детально розглядати цю стратегію, ми, ну, я її читав, ми там побачимо, що деякі аспекти, деякі, наприклад, показники, вони є ну, досить ну, нечіткими. Ну, Тут тобто, такі розпливчатиме так? І е, навіть е, з рістом економіки на 5-7% ВП в рік, це там, реально за 5 років 35-40% це дуже реально амбітні цілі. Ну Але я згоден з пані Маркаровою, це досяжні цілі. Але питання якими методами і способами, і хто буде відповідальний за досягнення цих цілей? Єдиний орган, який зможе зробити процеси, процедуру збору і адміністрування податків, це є одна з важливих складових по наповненню бюджету, вона повинна бути ну, дійсно в. Правильні функціонально управлінські, управлінські структури. Тобто, так як зараз воно відбувається, процеси одна служба ще є стара, інша є нова, податкова окремо, митниця окремо, відсутність координації таке інше, навіть з, з усіма іншими кроками щодо підняття там економіки і. Створення тих чи інших умов в економіці, адміністрування і збір податків, і зборів митних платежів, воно буде все рівно недосконалим, і від цього ми точно недоотримуємо в бюджет певних, певні суми коштів. Як ми знаємо, за 2019 рік недоотримання бюджету 55 57 мільярдів гривень. Ну, от, якби, це є результат тих реформаторських якихось кроків, несистемних і ну, не зовсім прозорих і незрозумілих, які були зроблені. Детонізацією ніхто не займається, ми не бачимо там, в цьому зрушень. Там, рівень контрабанди там, на рівні 10 мільярдів він був і залишається. Тобто, ну, змін. Немає, але є бажання, є наміри. Це вже гарно, це вже, це вже добре. Що ми побачили стратегію на не на півроку, не на рік, а ну, досить на тривалий термін, і ну, це це вже там можна дякувати нашим посадовцям. Зрозуміло, дякую вам за те, що ви до нас завітали. Андрій Гмирін, експерт з податкового реформування, доцент кафедри кримінального права і кримінології Університету Державної фіскальної служби України був в мене в гостях. Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня! Дякую, до побачення. Радіо НВ